Надзвичайна ситуація на річці Дунай. Українське пасажирське судно «Лебедівка» внаслідок штормового вітру та втрати орієнтування сіло на мілину. Така легенда навчань, які сьогодні від самого ранку проводять рятувальники в Ізмаїлі. На місці і наша знімальна група, моя колега Іван Герасимчук, вже готова розповісти всі подробиці. Іванко, я тебе вітаю і тобі слово. Олександр, зараз ми в морському порту в Ізмаїлі і відпрацьовували тут рятувальники на показ, на щастя, 4 сценарії рятувальних операцій. Це і розмінування бомби, і рятування людей на воді, коли вони за бортом опинилися. І ось, власне, це все було в рамках програми партнерства разом з Румунією і Євросоюзом. Сторона Румунії спостерігала лише за тим, що відбувається, а завтра українська делегація поїде у Тульчу, де буде спостерігати за такими ж рятувальними операціями. Що варто сказати? Наші гості були здивовані тим рівнем, який показала українська сторона, зокрема, цією технікою, яку вони побачили. І ось пробираємося крізь рятувальників. Цей унікальний для Одеської області автомобіль. Він є закуплений за кошти цієї міжнародної програми, що тривала з 20-го року. Чим він унікальний? Тут є гідравлічна лебідка, яка допоможе при рятувальних операціях, коли потрібно витягувати якусь техніку. Приміром, це автівка, яка з'їхала у кювет. Також тут є ще плавзасіб, що, власне, і допомагав у рятувальній операції на воді щойно. Ви можете звернути увагу на наліпку, яка залишилася з тією машиною, яка називається «Камп-Сі», придбано за фінансової підтримки Європейського Союзу. Ця автівка залишиться в Ізмаїлі і буде допомагати рятувати людей тут. Сподіваємося, що таких частих операцій і роботи в цієї машини, і в її пасажирів-рятувальників багато не виникне. І ось ще одна автівка, що здивувала наших міжнародних партнерів. Це ось такий автомобіль з надзвичайно великими колесами. Я навіть не знаю, як його назвати. Він повністю запливав у воду і допомагав також рятувати потопельників. Ось поки що це у мене вся інформація. Сашо, їдемо до Одеси, аби розповідати більше про сьогоднішні навчання. І за інформацією, Іванко, з нетерпінням чекатиму на твій матеріал у наступному випуску новин.